Програмку 7.15 «Факти» продовжують інформувати про головне на цю мить. У студії Юлія Сенек. Ворог продовжує порушувати режим тиші на Донбасі. 12 разів окупанти обстріляли наших захисників напередодні. Цілили по позиціях армійців з бойових машин, піхоти, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Обійшлося без втрат серед українських військових. Один боєць зазнав поранення вночі. 5 окупантів знищено за минулу добу. Російські найманці зухвало обстрілюють мирних людей. Під ворожим вогнем опинилося село Троїцьке в Попаснянському районі. На щастя, ніхто не постраждав. Поминальна неділя, люди тут кладбище, біля якого вони, за яким вони стоять зразу, то з кладбища відкривати вогонь снайперу, це тобто вони провоцирували, тому що ми бачили, що там було багато дуже мирних людей, які прийшли поминати. Ми, звісно, відповідь не давали, тому що там люди. Політв'язня Володимира Балоха Кремль ще на 15 діб залишив у штрафному ізоляторі в Тверській області. Українець там перебуває в одиночній камері, постійно мерзне. До того у нього вкрали речі, серед яких була і вишиванка. Про це повідомляє кримська правозахисна група з посиланням на лист від самого Балоха від 4 травня. Чоловіка отримають в ізоляторі з 4 квітня. Він мав перебувати там до 19 числа минулого місяця. Нагадаю, російські спецслужби затримали Балоха в окупованому Криму наприкінці 2016 року за нібито зберігання боєприпасів. Злочинний суд дав українцеві 5 років тюрми. Вінницю затопило. Через вечірню зливу вулицю перетворилися на суцільні річки. Подекуди рівень води сягав до півметра. Стічні каналізації забиті сміттям, тому вода просто лилася вулицями. Електротранспорт не працював, частина вулиць для легкових авто стала недоступною. Подекуди рятувальники витягували машини, що потрапили в каналізаційні люки. Негода в регіоні вируватиме ще добу, тож надзвичайники закликають без особливої потреби не виїжджати на автомобілях. Гривня зміцніла. Щодо долара, нацвалюта зросла на 7 копійок. Один зелений коштує 26,50, офіційний курс євро – 29,67. Гривня почувала себе впевнено впродовж усього квітня. Найближчого тижня, прогнозують аналітики, національна валюта отримуватиметься стабільно і точно не просяде. Авіаперевізники відмовляються від російського літака «Сухой Суперджет-100» після трагедії, що сталася в московському аеропорту Шереметьєво, забравши життя 41 людини. З остротою ставляться до ситуації і в аеропортах. Летовище литовської столиці Вільнюса скасувало на учора і сьогодні усі рейси до Москви, що мали здійснювати на літаках цієї моделі. А російський авіаперевізник «Ямало» відмовився від узгодженої раніше закупівлі 10 літаків «Суперджет». Щоправда, рішення, що за часом припало на аварію, в компанії намагаються пояснити економічними причинами. У Туреччині скасували результати виборів мера Стамбула. На них представник опозиційної республіканської народної партії Екрем Імамоглу переміг кандидата від правлячої партії справедливості і розвитку. Прем'єр країни Раджеп Ердоган тоді закликав анулювати результати. Мовляв, різниця у 13 тисяч для міста з 11 мільйонами виборців надто мала. Напередодні Верховна виборча рада Туреччини провела засідання і таки скасувала результати виборів 31 березня у Стамбулі. Повторне голосування призначили на 23 червня. Недорогі, не вишукані, не надто швидкісні, але надзвичайно мальовничі та захопливі. Такі автомобільні змагання провели напередодні у британському місті Емінгрі. Водії відчайдухи вправлялися в стрибках на авто з трампліна, дійство влаштували на майданчику для машин, призначених на утилізацію. Глядачі були захоплені незвичайним заходом. Журі врахувало висоту, на яку стрибнула машина, відстань, подолану в польоті і реакцію глядачів. Приз символічний, лише 50 фунтів стерлінгів, боролися за нього 10 відчайдухів, переміг місцевий житель Том на рожевому Форді.